Вітаємо на оглядовому каналі GESID.com. Оскільки сучасні процесори для стаціонарних ПК легко можуть споживати понад 200 Вт електроенергії, то і їх охолодження також має бути на відповідному рівні. Саме тому трьохсекційні рідинні системи охолодження і далі залишаються досить популярними пристроями на ринку комплектуючих. Серед них багато цікавості викликає RSO EKWB, EK Nucleus AIO CR360 LUX DRGB. Вона призначена не лише для підтримки комфортних температур улюбленого камінця, але й буде тішити очі свого власника різноманітністю барв та відтінків. І, звісно ж, про ці та інші можливості кулера ми розповімо після знайомства зі специфікацією. Коробка у звичайних для цього виробника тонах добре виконує інформативні та захисні функції. Та й всередині RSO та її компоненти надійно заховані у м'які форми. Інші супутні компоненти розміщені в окремій коробці, також із відповідними індивідуальними місцями. Це справжня мрія для перфекціоніста, інакше не скажеш. Список бонусів традиційно великий. Пластини, кронштейни, гайки, гвинти, шпильки та пружини для фіксації вентиляторів, радіатора та водоблока, кабель 2 в 1 для живлення пропелерів та активації їх RGB-підсвічування, трубка для монтажу шпильок, фірмова термопаста EK Team Ectotherm в шприці, а також супутня паперова документація. Загалом, дизайн радіатора водянка відзначається досить типовими рисами для 360-мм систем. Це досить габаритний алюмінієвий елемент розміром 401 на 124 на 27 мм, що обов'язково важливо врахувати при виборі корпусу. Рідина в цьому радіаторі циркулює через горизонтальні канали, проміжки між якими заповнені пластинами товщиною 0,2 мм на відстані 1,5 мм одна від одної. Таким чином, ми отримуємо досить стандартний показник – 19 пластин на дюйм. Однак є і незвичні елементи у вигляді смуг шліфованого алюмінію зі скошеними фасками на боках, що надає пристрою певної преміальності. Також місце виходу шлангів із радіатора отримало пластиковий кожух з глянцевими боковинами та емблемою виробника. Проте тепер тут відсутній отвір для обслуговування. Шланги ж поміщені у нейлонове оплетення – а їх довжини у 35,5 см повинно вистачити для різних сценаріїв встановлення охолоджувача. В свою чергу до водоблока вони кріпляться під прямим кутом за допомогою пари рухомих фітингів. Сам корпус водоблоку має розміри 82 на 69 на 62 мм і виконаний із злегка шерхуватого пластику. На ньому видно логотип виробника, а про інші особливості розповімо далі. Вбудована помпа має максимальну швидкість приблизно 3100 обертів на хвилину і створює порівняно невеликий рівень шуму – до 18 акустичних дБ. А завдяки чотирьохконтактному роз'єму живлення швидкість її обертання можна регулювати щим методом. На звороті ж прикручена досить велика мідна основа розмірами 56 на 56 мм, що дозволяє їй повністю покривати теплорозподілювальні кришки процесорів для високопродуктивних платформ, не кажучи вже про більш масові рішення. І, що дуже зручно, термопаста для першого встановлення вже нанесена, хоча шприц із запасним компаундом також є в наявності. В свою чергу, щільне розташування мікроребер з іншого боку пластини сприяє збільшенню площі тепловіддачі. Активне ж охолодження здійснюється за допомогою трьох 120-мм фірмових пропелерів з надійними гідродинамічними підшипниками. Вони обертаються зі швидкістю до 2300 обертів на хвилину та споживають дуже мало енергії – всього 3 Вт. При розробці цих вентиляторів основною метою було створення високого статичного тиску, необхідного для ефективної роботи у складі рідинної системи охолодження. До того ж, на вертушках передбачені м'які антивібраційні прокладки, а світлі лопаті недвозначно натякають на наявність підсвітки. Ці вентилятори з'єднуються між собою за допомогою 8 контактних конекторів, схожих на роз'єми для живлення процесора та відеокарт. Тут поєднуються контакти, які відповідають за обертання пропелера та роботу RGB-підсвітки. А це дозволило мінімізувати кількість кабелів та їх довжину – усього 12 см. Такий підхід отримав назву EK OmniLink, а єдиний його мінус – це складність заміни пропелерів. В
Втім, не забуваємо про тривалу 5-річну гарантію від виробника. Ці вентилятори легко кріпляться до радіатора комплектними гвинтами. Для живлення і роботи підсвітки відповідний комплектний кабель під'єднується до 8-контактного роз'єму. Ну що ж, із зовнішністю ми познайомилися, тож тепер розповімо про монтаж. Ця система охолодження сумісна з найбільш актуальними процесорними роз'ємами AMD та Intel, включно з високопродуктивними платформами. Ми ж покажемо процес монтажу на прикладі Socket LJ1200. Спочатку за допомогою 4 гвинтів кріпимо кронштейн для платформи Intel на водоблоці. Потім готуємо материнську плату, встановлюючи зі зворотнього боку універсальну підсилювальну пластину для відповідних платформ. З лицевої сторони вкручуємо металеві стійки, обираючи ті, що мають широку рельєфну частину. Після цього встановлюємо процесор, наносимо термоінтерфейс і за допомогою фігурних гвинтів і пружин фіксуємо водоблок. Далі ми кріпимо 3 вентилятори так, щоб напрямок повітря спрямовувався на радіатор. Послідовно з'єднуємо вентилятори між собою та підключаємо комплектний кабель-розгалужувач. Охолоджувач ми встановили на верхній панелі, але також можливе його фронтальне вертикальне розташування. Це залежить від конкретного корпусу та побажань користувача щодо циркуляції повітря всередині системного блоку. Готово! Залишається тільки під'єднати кабелі живлення і підсвітки до материнської плати та налаштувати світіння. І тут важливо відзначити, що останні можна синхронізувати з материнками від 4 найвідоміших виробників – ASRock, Asus, Gigabyte та MSI. А результат 100% вартий докладених зусиль. Виглядає і KWB, і K-Nucleus AIO CR360 Lux DRGB і справді ефектно. До речі, верхня частина водоблока з логотипом виробника кріпиться на магнітах, що дозволяє її повертати залежно від розташування охолоджувача. В цілому процедура монтажу проста і добре описана у комплектній інструкції, тому якихось труднощів виникнути не повинно. А як щодо ефективності даного пристрою? Тільки підписатися на канал не забудьте, щоб результати були кращі. Під час тестування задній вентилятор на корпусі був встановлений на видування повітря, а передній – на вдування. Всі вони працювали на швидкості 1000 обертів на хвилину. Також у BIOS материнської плати був увімкнений параметр Intel Adaptive Boost Technology. В тесті AIDA Stress CPU частота процесора становила 4,6 ГГц при напрузі 1,312 вольта. В режимі Stress FPU частота знижувалась до 4,4 ГГц при напрузі 1,304 вольта. І при цьому пропуску тактів помічено не було. При дуже комфортних для вух 1200 обертах на хвилину температура Core i7-11700K в тесті Stress FPU досягала сотні градусів. А для даного процесора це вже максимальне значення. Для порівняння, в режимі Stress CPU температура була вже цілком комфортна – 53 градуси. А у 1700 обертів на хвилину вже більш ніж достатньо, щоб впоратися з гарячим норовом восьмоядерника. Шум від вентиляторів при цьому був середнім, цілком комфортним. Для порівняння, у BeQuiet Pure Loop 360 мм навіть при швидкості пропелерів 2000 обертів на хвилину температура процесора була вищою на 2-4 градуси. Максимальні ж 2300 обертів на хвилину дозволяють отримати перевагу в охолодженні ще на 5 градусів. Втім, шум від вентиляторів у такому випадку може виявитись неприйнятним для користувача. Рішення від DeepCool поводить себе схожим чином, але при низькій швидкості обертання пропелерів воно виявилося дещо більш ефективним. На завершення ще кілька слів про акустичні показники. Як і очікувалося, діапазон швидкості обертання вентиляторів доволі великий, що допоможе знайти компроміс між абсолютним комфортом і бажанням отримати якнайбільшу продуктивність процесора. При створенні рідинного охолодження EKWB EK-Nucleus AIO CR360 Lux DRGB виробник зі Словаччини вдало поєднав високу продуктивність і ефектний дизайн. Незважаючи на загалом звичну конструкцію, кулер отримав кілька особливостей. Найяскравішою з них є підсвітка вентиляторів та водоблока, яку можна синхронізувати з материнськими платами від основних виробників.
Також наявні декоративні вставки з алюмінію, пластиковий кожух в зоні під'єднання трубок до радіатора, а верхню магнітну панель водоблока можна обертати для правильного розташування емблеми. Крім того, вентилятори послідовно з'єднані між собою короткими проводами, що додає естетичності збірці. Однак ключовим аспектом залишається продуктивність. Купуючи цей охолоджувач від EKWB, ви отримаєте одне з найефективніших 360-мм рішень на ринку, котре може відводити тепло від найгарячіших процесорів. Зрозуміло, це високоякісний продукт, і тому він має відповідну ціну – приблизно 8,5 тисяч гривень або $220. Ну і на завершення, якщо ви прагнете максимальної продуктивності без переплати за декор, розгляньте варіант EKWB EK Nucleus AIO CR360 Dark. Він не має підсвітки алюмінієвих боковин та кожуха, проте коштує на $30-35 менше. Чи ви все ж вибрали б варіант з підсвіткою? Дякуємо за увагу, вподобайки, конструктивні коментарі, підписку на канал і поширення відео у соціальних мережах. До нових відео! Все буде Україна!